Ну що ж, як завжди, у нашій програмі багато гостей. Ми обіцяли, що сьогоднішній день буде напрочуд музичним. Тим паче, що сьогодні маємо змогу підбити підсумки найкращому музичному проєкту каналу ТВ5. Мова йде про тріб'ют-шоу, і сьогодні поговоримо про нього із головним режисером каналу ТВ5 Борисом Аракчеєвим. Доброго ранку. Здравствуйте, ребята. Отже, ми підходимо до фінішної прямої. От перш ніж розкажемо про те, що буде відбуватися в ефірі завтра, і, власне, про те, коли і за яких обставин ми зможемо побачити усі колективи, давай згадаємо, скільки взагалі їх було, який шлях довелося подолати і музикантам, і команді нашого каналу. Наш сезон ТВ5 Rebit Show підходить до кінцю. Пройден такий серйозний путь, серйозні етапи, серйозні спитання, як для нашої команди, так і для учасників. У нас було в сезоні 6 команд-учасниць. Вони исполнили уже 7 трибютов, 7 мировых исполнителей, мировых звезд. И вот завтра последний завершающий тур, 8-й трибют. Спето много классных песен, пережито много классных эмоций. И что интересно для нас и очень напряженно для ребят-участников, результаты голосования таковы, что все решается в последний момент. И это очень интрига. Такая интрига, да, которая будет держать внимание до последнего. Как наши глядачи могут вплинуть на тех, кто сам станет переможцем? Ну, наши зрители, они, в принципе, весь сезон непосредственно влияли на результаты голосования. Досить активно, как мы уже зрозуміли. Да, они очень активно голосовали, к нашему удивлению. Была очень сильная обратная связь от зрителя. И поскольку зрители влияют на 50% успеха каждой из команд, наверное, ну и команды постарались, и зрители им в этом помогли. И вот сейчас самое главное решающее слово будет оставаться за зрителями. И поэтому последнее голосование за последний, после